центр міста наш, як він виглядає? Не дуже. Та вроде би нормально, красиво. Неплохо, красиво, акуратно. Я не местный вообще, но нравится город, красивый. Чистота не дуже влаштовує, сам центр влаштовує. Ну, дуже хотілося б краще. А вас? Ну, да, может быть, немножко бы почище бы хотелось. Частково влаштовує, частково, мабуть, ні. Просто воно, у нас все не красиво делано. Нормально. Ну, конечно, утром очень много мусора. Хотілося б чистіше.